У жовтні місяці я почала навчатися у цьому університеті. У закладі дійсно панує атмосфера доброзичливості. Усі співробітники, починаючи з охорони, завжди зустрічають з усмішкою і прагнуть допомогти. Тут це тепло, затишно і все зроблено для комфортного навчання і відпочинку. Для більшості студентів, як і для мене, важливим для при виборі університету є організація навчального процесу. Саме в цьому університеті я зміг поєднувати навчання, роботу та самоосвіту. Також однією з переваг є відношення персоналу до іноземних студентів. Навіть з поганим розумінням польської мови нам вдається вирішити особисті питання з адміністрацією. Варто зазначити і матеріально-технічну базу університету. Особистий кабінет студента, де студент може ознайомитися з графіком навчання, своїми поточними та семестровими оцінками, ознайомитися з графіком роботи відділів та їхніми контактами, а також отримати доступ до платформи дистанційного навчання Moodle. Навчаючись в університеті, я з впевненістю можу сказати, що це найкращий вибір для абітурієнта. Викладачі якісно та доступно пояснюють матеріал, а аудиторії обладнані усім необхідним для навчання. На мою думку, велика кількість випускників після закінчення школи або коледжу не раз замислювалась про навчання за кордоном. Чи не так? Наш університет – це вибір для тих, хто прагне не лише отримати європейську освіту, але й подальшу роботу по спеціальності. Зайшов до інтернету на сторінку, подивився,